Друзяк, пишете ви по цьому сараю, покажи, розкажи, що тут, як тут і куди тут. Значить, дивіться, що в нас тут нового. А тут у нас все так же ж, виходить, воно по-новому. Із 4 свинок, яких я оставляв собі на свиноматок, виходить, в мене було тут 2 свинки і було і там 2 свинки. Це одні й ті самі, це ремонтні. Тут одна покрилася з першого разу хорошо, а друга перший раз перегуляла, другий раз перегуляла. Ми її крили, але вона не вхватить. І ми її убрали, тому що із 4 одна така попалася. Буває таке. А тут із цих 2 свинок одна покрилася зразу з першого разу, друга перегуляла. Ну ми її теж покрили. І покрили, і все хорошо. Гіта і Зіта. Гіта, кстати, позавчора загуляла. Оце хрокає, гуляє. І Зітка не гуляла. Ну, взагалі, отакі свиноматки, як Гіта і Зіта, на свиноматки, грубо говоря, не годяться, не дуже будуть хороші свиноматки, це тільки на откорм такі свинки. Значить, що ми зробили? Тут імена у них Прохана і П'ятниста. Це тут 2 свинки. Зараз вам... Прохана. Ось оце Прохана, оце П'ятниста. Чого Прохана, бо вона отож другий раз попросила, щоб її покрили, і ми її покрили, а та П'ятниста так і осталась. Оту я назвав, не знаю чого, Мордочка. Вона завжди, як я даю їсти, підбігає сюди до калітки і проситься, ну, і кричить. Я їй кажу, Мордочка, щас, і вона успокаюється, я їй насипаю і все. І в неї дуже маленька мордочка, і за цього, як би я її назвав мордочка. Бачите, в неї дуже маленька, писок маленький, і, коротше, мордочка. Це просто хто там по іменам, щоб знали. Мордочка, Прохана і П'ятниста. Тепер далі. Волосинка. Покрилася, перегулів не було, все нормально. Тюльпанша. Тюльпанша теж покрилася, проблем не було. Безім'яна. Покрилася, проблем не було, але один раз вона чи петлю десь тут придавила, чи десь порізала. Я думав, чи гуля, чи не гуля, коротше, перегулів вроді би не було. 2 кабанчика, що ми хочемо ставити на год, на 12 місяців, ось вони. Вони, ну, ніяк їх не називали, 2 кабанчика. І 2 кабанчика у нас отут, а ми їх раніше трошки будемо брати, десь туди, в кінці літа. Отут вони, 2 кабанчика. Тут 2 кабанчика у нас і свинка. Потім, коротше, їх, вони вже не влазили, було мало місця по 4 штуки. Вони всі були поділені по 4 штуки. Було в цій клітці 4 штуки, я 2 забрав в цю клітку, бо місця вже не вистачало їм. Це все ремонтні свинки. І ось у мене клітка, де 4 штуки, їх теж треба розвести, мабуть, 2 сюди рядом переміщу, щоб більше місця було. Ну, щоб не жарко, бо буває жарища, вони отож лізуть сюди всі грязні, отаке, коротше. І все, це що нове по цьому сараю. Цих, виходить, перевести мені нікуди на вольний вигул. А ці 2 станка для опороса, що в мене є, я зараз сюди поставлю в ці станки мордочку і п'ятнисту. І все, і всі будуть в станках і будуть до следующого опороса. Поки нема. Потім поубираємо кабанчиків, трошки свинками розберемося, місто появиться, то потім будемо розпускати. А так поки рішили так. І що ще по-новому? У мене ж прорвало залізний бак. Залізний бак ми убрали, я ставив 2 бочки по 50 літрів времени. Їх убрали, купили такий от бак і поставили бак. Він все чітко підійшло.
підійшло, ми зробили тут виход на цю сторону, тут виход на цю сторону і виход сюди щось, кран. Якщо вода, треба там поросятам набрати чи щось полоснути, ну то есть отак. Все хорошо. Оце потік, як набираємо повний, починає текти сюди, одразу виключаємо. Ну так. Оце по цьому сараю. Що ми тут ще зробили? Вікна ті все время відкриті, а вчора відкрили, витягнув я відсюди теж самі вікна, а шторки остав, бо це сонячна сторона. Сонце світить, ну щоб їм на прямих лучей не було, бо воно жарище. І шторка ходором ходить, вітер дує і хорошо. Ну зараз взагалі от сарай, зараз прекрасно. Я не знаю, скільки градусів, зараз навіть подивлюсь. 24 градуси. Ну нормально, 24 градуса. Ну зараз, правда, жари нема. Хоча ми вчора як відкрили, і жарко було, тут нормально. Ми вечором управлялися, ну так, хорошо було, все продувається. Я вже думаю, якщо в мене почнуться опороси туди в кінці літа, грубо говоря, то я поставлю вентилятор сюди під баку, квадратик, на витяжку, щоб витягував, бо воздух є забрати, щоб просто було движення воздуха, бо свиноматки є ж такі, як у мене волосинка, безім'яна, тюльпанша, тучні, то вони, щоб етот, ну, щоб не мучились при опоросах, щоб було не дуже жарко. Ну це я поставлю вже перед опоросами сюди, ось оце місце, думаю, поставлю ось сюди, щоб воно витягувало, попродову тянуло, а там зроблю, де ці вікна, щоб на низ, і ці поросята будуть внизу, щоб на них не дуло, я зроблю отаким методом. Бока закрию тентом, і вікно буде відкриватися, бока закриті, щоб на поросят не дуло. Ну, думаю, отак. Оце отакі ось тут нюанси. Це ми зараз тільки-тільки управились. Тачку я вивіз, і все, і управились, води набрали, і до вечора. Вечором так само управка, вода, і все. Ну, хорошо, якщо піддержувати, все время убирати, от як ми убираємо утром і вечором. Ну, більш-менш нормально у свинок. Хорошо. Ремонтне поголов'я росте. Це в нас виходить покритих свиноматок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість покритих свиноматок. Ну дай Бог, хай ростуть, плодяться, розмножаються. Ми тільки за. Це отак, друзі, такі в нас тут. Що ще такого? Лампочки поперегорали, треба поміняти. Ну це я вже туди на зиму буду ставити. Повитираю їх, бо вони самі лампочки грязні, їх же мухи. Поза це саме, ну хай хто потім вже. І хочу зробити, як сюди буду робити вентилятор, проведу сюди світ, на вентилятор поставлю автоматику. І там поставлю автоматику на воду, бо ми зараз воду включаємо під навісом, включив, потекло, пішов виключив. А то я зроблю тут, а що зразу, вода набралася, виключить. Ну то таке вже моменти. Ну так. І гітку, зітку рішили поки не убирати, я маю в виду на м'ясо. Да, вода, вони вже готові, хороші, прекрасні свинки, ну хай ще ростуть. У нас ще є що убирати там, а ці хай ще, вони так не мішають особо, дві штуки, в них тут чистенько, хорошо, насипаємо, їдять. Ну правда, це такі противні, постійно підкрикують, постійно оце. Ну воно ж точно київлянка, точно обіцянка. А це кабасі, 12 місяців. Як буде, будемо брати, зважимо, потім подивимося. Ну, коротше, отак. Коротше, отакі діла. В принципі, зараз ще жари сильної в сараї немає, все продувається, все хорошо, витяжки теж працюють. Ну, духоти, задишки такого немає. Ну, то може прийдеться ставити витяжку. Так же ми вчора з Вікою вечором. Все? Все? Поїли, лягайте, віддихайте. Вчора з Вікою вечором зробили тонну стартового корму для маленьких поросят. У нас маленькі поросята, ну ви вже знаєте, в цьому відділенні дівки,
Хлопчаки, кабанчики в тому. А посередні клітки – це ті, що ми обираємо на м'ясо. Ну, тим робимо, коротше, ще стартовий корм. Ну, а ті, що ті, здорові, ті просто пшениця, якщо є чорна макуха, коротше, все, що є. Це так починається у нас утрішнє. Ми управились, хлопці вже роблять. Ось Руслан. Всіх вітаю. Прийшов на роботу з батьком. Вони з самого рання вже тут як штик. Навіть буває, що і нас будять. Значить, дивіться, ось ми вчора зробили стартового корму. Вийшло у мене з усіма моїми добавками 1043 кілограма. Тобто тонна і 43 кілограма. Но чого я не вигружаю, бо мені пігровер би зразу робить 2 тонни, бо корм закінчується. Думав, у мене є сіто, 3 кальцій, а 3 кальція нема. Ну, тобто кальцій. Немає. Зараз будемо їхати в центр, куплю кальцій і добавлю, розмішаю, щоб був кальцій і все. І буду отсюди вигружати у кормовий цех, це для маленьких поросят, а тут зроблю, буде повний обичного гровера для всім. Ну, як гровер? Гровер, що в мене йде? Чорна макуха йде, пшениця та моя і все. Всі вже вони здорові, воно їм вже там нічого не треба, чисто таке. Ну і ячмінь навіть не буду переводити, того, що мені побистрій треба, бо зараз туди-сюди, зараз 2 місяці і вже буде нова уборка, а мені треба цю пшеницю оцю убрати. Ось оцю. І сюди ж потім насипати. Цей год мені небагато кормової бази, бачите, скільки я набрав. Якщо в мене отут, тон 6, оця кучка, тон 6, це приблизно, як я бачу. Мінімум 6, може трошки більше. То тут, якщо взяти з кукурузою, то, мабуть, більше 20 тонн. А? Тон 25, так, да, Вік? Ну так, да, десь тон 25. Представте, скільки в мене залишилось прошлого року. Тобто мені цей год небагато треба. Ну, так же я і вибираю оцей весь бруд сюди, що ми розбираємо навіси, все сюди, потім попіднімаю, там потім шальовку буду доставати, коротше, отаке. Кормова лінія. Кстати, по кормовій лінії давно не показував. А хто це одірвав, Вік? Богдан? Ні, я чого? Та Богдан. Ні, це Богдан. Та Богдан, я і так знаю. Ось, дивись. По кормовій лінії. Як би сказати, нашої радості нема пределів. Чого? То, що після того, як Марія нам привезла, встановила кормову лінію, ну я вам скажу чесно, у нас відпало 60% всіх робот. 90%. Ну, Віка каже 90%. Тож ми, ану, представте, носили отсюди на маленьку крупорушку, все висипали. Потім воно дроби, потім мішалку, воно змішує, потім опять його це. Зараз у нас цього нема, ми більше вже, ну не зараз, вже скільки місяців? Як? 7 марта. 7 березня. Свободі. Ну, звісно, красота. Так, да, я там не спорю, що воно якби не дешеве. Ну, можна взяти менше, є ж там і на 600. У нас 3 місяці буде. Да, ну, кожен по своїм ресурсам. Ну, це таке діло. Буде ось 3 місяці, як ми, ну, дійсно, от іменно це те, що береже наше здоров'я, наше іменно время і наш труд. Тобто тут до затрати мінімальні. Прикиньте, це є трудозатрати, все забрало, все на себе. І щільові поли, ми ж не шкребем, не гребем там. Тут внизу не шкребем, не гребем. А там тільки де свиноматочки, убираємо і все. Піддержуємо там порядок і чистоту, а тут воно автоматично порядок і чистота, ми тут нічого не робимо, не там на щелях, не тут. Чорна макуха в мене є, ну я вже показував, що ми брали, може ще чуть позже, потім тонну закажу. Ну я з Юрою побалакую, може йому треба тонна, то він буде брати, і я може на двох привеземо, потім 2 тонни. Ну коротше отак, куплю потім, як буде трошки пшениці і ячменя, і все, більше нічого не буду брати. Мені навіть і завалювати його вже так не треба, як він був. Оце поцюдова насипимо і все.
Коротше, отак. І ось, дивіться, кормова лінія. Сама робить корм, ми просто забираємо тут. І щелевий пол. А, кстати, тут я теж витягнув вікно. І ось оте. Оттуда, зверху витягнув його. Ну, теж хорошо. Вітер продуває. Їх тут багатенько, но жари немає. Продувається нормально. Воно продувається, виходить, з усіх сторін. Хорошо. Бачите як. І ось примір щельового пола. Тут не гребем, не шкребем, не підмітаємо, не убираємо. Завжди чистота. Це вже плюс для людей, які роблять. Трудозатрат немає і не забирає время. Так само кормова лінія не забирає время. Так само там. Ну, тобто, бачите, все воно постійно. Вже шостий год пішов, як ми зайнялись свинарством. Давайте тепер по нашим утеплювачам пробіжимося. Значить, хлопці, пройшли вже другий раз, поклеїли сітку і пройшли оцю стіну. Ну все повністю. Все вже, да, Руслан, Рустам? Ага, остався тільки фронтон. І все, і починає потім робити вже фасад. Виводитимуть красоту. Зараз ми підемо на ту сторону. Ну давайте цю покажемо, а потім обійдемо туди. Да, воно все в нас в катакомбах, все позривали, все поетик. Тут теж другий раз пройшли. Ну все, це вже повністю вони і сітки покріпили, і откоси поробили, і поставили ж ці нові під вікном, оці ж підвіконники, чи отліви, як їх. Отліви їх поставили, да. Вони в пленки, ми потім, як вони закінчать, пленку пообдираємо, щоб чисте було. Ну то і все отак вийшло. І ту сторону я показував, все. Потім слідуючий етап наноситимуть, оце ж робитимуть декоративний фасад. Потім підшивка криші і покраска. І все. І переходимо далі на плітку. Для плітки треба мені граноцев. Будемо плітку тротуарну старе місто вложити на граноцев. Граноцев я вже заказав. Коротше, все постепенно, постепенно, постепенно. Ось я вам зараз покажу тут як. Цю сторону Руслан робив. Дивіться, як красиво оця іменно. Як він виводить красиво. Він каже, хоч і чорновеста, але я не вмію робити некрасиво. І робив все отак, каже. Це ж сторона, де ти знімаєш відео, тут взагалі ідеально. Це Русик. Якщо б ти обійшов, то що там дав би мені? Маленький вигляд. Трубу отак обійшлиш. Кам'яну вату там і замурували. Кам'яна вата там так і є. Ну а потім вже її будемо обматувати. Тут все так, потім будемо вичищати оце ж, де вони утеплили, навіть внизу фундаменти, вичистимо і засипемо, скоріше всього, цим граноцевом, да, Рустам? Чи піском будемо засипати? Граноцев, пісок. І тут зробимо... Да, і тут зробимо уровні туди, і буде вода відсюди уходить вся туди. Бо більше її дівати нікуди. Ну, коротше, так іде. Утеплювання. Коротше, отак. Оце залишилось фронтон і все. І виходить, і все. Вони все утеплили, і потім будуть уже. Оце ж так обійшли пліту. Ось, що пліта торчала, виходить, пліта перекриття. Обійшли її, теж утеплили, бо це ж мостик холода. Він її всю обштукатури, все зробив. Діло таке не бистре. Мудохні багато, откосів багато, всього багато. Коротше, так. Та й робимо спокійно. Ну так, да, і спокійно робимо, не спіша. І буде, буде. Я з Руставом балакав. Слідуючий ролик ми зробимо яйця, удінемо на шампура і на мангалі він буде робити блюдо. Що обіцяли, те й буде, так. Да. Так що Рустам
Просто що воно, ну, вони зайняті постійно, хлопці, всі. То так вибираємо, як свободний момент є, то будемо показувати, звісно. Блюд у Рустама дуже багато різних. Різних. Він мені розказував їх там. А жовним удовольствием. Да. Потихеньку будемо все показувати, він всі рецепти буде розказувати. Так що підписуйтесь, не забувайте, хвости вверх, все вверх, і ви все будете бачити. Пока!